Вітаю глядачів телеканалу «Чернівці». Це програма «Пряма відповідь». Мене звати Лариса Сергієва, і я представляю вам наших сьогоднішніх гостей. Це Руслан Колєсніков, заступник голови громадсько-політичного руху «Справедливість» Валентина Наливайченка, і Ігор Кобеля, головна обласного вже Буковинського осередку громадсько-політичного руху «Справедливість» Валентина Наливайченка. Я наголошую, хто лідер вашої партії, щоб зразу глядачам було зрозуміло, з ким власне мають справу. Почнемо з того, що знаєте, останнім часом кажу, що видно, як політичні партії, рухи активізувалися. Таке враження, що ми наближаємося до дочасних виборів у Верховну Раду. Чи це так? Доброго дня, шановні телеглядачі, доброго дня, пані Лариса. Ну, по-перше, хочу сказати, що вперше в вашому місті, і сказати, що я вражений, нічого не вражений, не сказати. Дуже гарне місто. Що стосується виборів. Ви вже підкорилися це, цьмівчан, повірте. Насправді не про це зараз питання. Що стосується активізації, ми рік тому ще почали як громадська організація антикорупційний рух. Після того, як усвідомили, що в нас, окрім зовнішнього агресора Російської Федерації, є ще досить потужний ворог, це внутрішній ворог корупції. На жаль, на чолі з президентом нашої країни. І ми розуміємо, що отримати перемогу зовні потрібно лише тоді, коли ми отримаємо перемогу всередині. Тому що, на жаль, ми бачимо, що насправді мільярди доларів виводяться за кордони в офшори. А для того, щоб отримати 600 мільйонів кредитом МВФ, ми готові розпродавати наші ліси та вивозити кругляк. Тому ми почали як антикорупційний рух, як громадська організація, об'єднали навколо себе атошників. Але минулого року були зареєстровані вже як політична партія. Досить як молода політична. Як політична партія, так, ми вже півроку. От я хочу декілька слів розказати, що ми починали, яким чином ми створюємо. І ми відкрили наші громадські приймальні в кожній обласній організації, як громадські організації. Це такі правові центри, де юристи надавали ще безкоштовну допомогу. Ще не будучи партією. І більше того, я скажу, що нам за півроку вдалося об'єднати навколо себе більше 200 громадських організацій. Серед них це активісти Майдану. Це волонтери, це теж журналісти, які допомагали нам вести розслідування проти корупції. До нас долучилися також і міжнародні партнери. Ми всі ці громадські організації також увійшли і в партію, так? Ми тоді підписали з ними меморандум по співпраці як громадська організація. Також ми створили національний проект «Армія гідності», тому що розуміємо, що потрібна допомога на передову. Я сам свого часу після Майдану пішов добровольцем на передову, і я знаю, в яких умовах ми жили, в яких умовах ми вели військові дії. Тому ми створили волонтерські центри і відвозимо на передову досі практично кожної неділі допомогу. На чолі з нашим лідером Валентином Наливайченко буквально 2 тижні тому відвезли в Волноваху вже 6-й модуль «Життя». Це такі будиночки броньовані, де наші військові мають можливість відпочити. Це такі будиночки, де наші військові можуть зайти і прийняти елементарно санітарні, гігієнічні якісь умови. Також підписали меморандум з першим добровольчим медичним шпиталем імені Пирогова Геннадія Друзенка. Це волонтери-медики, більше 200 волонтерів-медиків, які постійно проходять ротацію на передову і надають першу медичну допомогу. От близько півроку тому, коли ми зрозуміли, що у нас створився вже такий національний рух, потужний, ми розуміємо, що все ж таки громадського тиску вже недостатньо. Потрібно йти в політику. На жаль, єдиним суб'єктом висування влади – це є політична сила. Тому було прийнято рішення створити політичну силу, назва якої «Справедливість». Лідером ми обрали Валентина Наливайченка, тому що я переконаний, що саме ця людина завдяки своїй честі, завдяки своїй совісті, порядності може вивести країну з кризи. Він не зламався, коли був режим Януковича. Він не зламався і пішов зі служби голови СБУ, коли вже настав режим Порошенка. І коли ми бачили, що ці клани об'єдналися і таким чином на крові прийшли до влади. Але будь-якій партії, щоб мати політичний вплив, треба мати своїх представників в радах усіх рівнів. Тобто, звичайно. Ви вважаєте, що про дочасні вибори в Верховну Раду поки що зарано говорити, все ж таки? Дивіться, я кажу на власні відчуття. Тому що їжу по всій країні, спілкуюся як з бійцями добровольчих батальйонів, так і з звичайними громадянами. Накал у населення дуже великий. Всі люди розуміють, що так далі жити не можна, що це вже не життя, люди виживають. Наведу приклад, вчора до нас звернула бабуся, у якої пенсія 1200 гривень, якої не вистачає навіть на комуналку.
Вона в неї садочок, вона зібрала яблука, пішла і поставили, ну, щоб продавати, позиція, щоб якось вижити. Так. А її Верховну оштрафували треба на 11 тисяч гривень. Більш того, я скажу, що за ці півроку ми вже приймали участь у виборах в об'єднаній територіальній громаді, 6 обласних організацій. І я вам скажу, наведу приклад Рівненської обласної організації. Нам довірили свої голоси 44% виборців. Ми зайняли перше місце серед парламентських політичних сил. І вже завели до Ради об'єднаної територіальної громади більшість. І так само в Черкасах, так само у Львові, так само в Чернівцях. В Чернівцях вже, до речі, ми створили громадську організацію, теж у другій хвилі будемо приймати участь. Тому тут дуже важливо, що є велика надія у людей все ж таки, що щось зміниться. Довіра до нашого лідера, довіра до нашої політичної сили. Головне зараз все ж таки, от в чому наша сила? Окрім наших основних ідеологічних засад, це справедливість, чесність та відповідальність, це наша єдність. І ми вважаємо, що революція гідності повинна закінчитися революцією свідомості. Нам потрібно змінити політичні покоління, дати можливість от молодим хлопцям, які, не будучи у влади, довели свій патріотизм, прийти до влади. Тому що система ці 25 років викидала таких людей, тільки мінялися прапорці. Ми створили цю платформу і запрошуємо об'єднуватись, запрошуємо долучатися до нас тих людей, які все ж таки мають свої принципи, мають свою громадську позицію до боротьби з корупцією, по тому, щоб прийти до влади і все ж таки почати змінювати нашу країну. Тому що ті можновладці, які для з того, нашими... щоб всі ці цілі, всіх цих цілей досягти, треба мати якийсь конкретний механізм. Механізм об'єднання, як ви кажете, так? Яким він бачиться от у вашій політичній силі? Ми вже почали цей процес з об'єднання громадських організацій. Ми вже почали цей процес з об'єднання ветеранів АТО. Саме це і той фундамент, з якого ми беремо кадри до нашої політичної сили, з громадськості. І потім вже впливати на політичні рішення, так? На жаль, ми зараз не можемо впливати на політичні рішення, тому що ми не у владі. Ми є в такій жорсткій опозиції до діючої влади. І ми бачимо, що цей президент, на жаль, веде нашу країну до знищення. Ми, також наш лідер був в Вашингтоні. Кажуть, що він там відвіз компромат. Це не компромат, це докази корупції нашої влади. Пане Руслане, ми про це поговоримо влади. Обов'язково, про ці 10 кроків подолання корупції в Україні. Все ж таки, повертаючись до лідерів, противники дочасних виборів у Верховну Раду кажуть, що вони будуть на руку агресору. І, в принципі, соціологічні опитування, яким я також не довіряю, але бачу настрої людей, кажуть, що це можливість реваншу тих сил політичних, які були при владі за Януковича. Не погоджуюсь з цим. Була б моя воля, я зробив би вибори до Верховної Ради кожен рік, для того, щоб ми почали цей процес очищення. Владі зараз невигідно, вона все робить для того, щоб зберегти свої сили Верховної Ради. Ми бачимо, що довіра до блоку Петра Порошенка її немає. Люди, більше того, коли йдуть на вибори, вони цураються вже цією політичною силою. До партії Народного фронту Яценюка, вашого земляка, довіри теж немає, тому що ця людина теж, в неї був шанс війти в історію як реформатор. Але виросли в довірі ОПОБЛОК і Батьківщина, реально. Ну, я б не сказав, є дуже потужні політичні сили, які молоді, які створилися після Революції Гідності. Так, звичайно, є бабусі, які там мали гідну там пенсію, якісь умови і при Януковичі. Вони кажуть, що нам при Януковичі жилось набагато краще, ніж зараз живеться при Порошенку. Звичайно, там, довіра до інших політичних сил – в чомусь до парламентських вона впала, до нових політичних сил вона піднімається, тому що є надія. Звичайно, є електорат опозиційного блоку. Але потрібно змінювати, потрібно давати можливість молоді приходити до влади. Я переконаний, що навіть меншість, яка діє, вона здатна впливати на більшість, яка не діє, яка веде країну не в тому напрямку. І от сьогодні в Чернівцях відбулася партійна конференція, власне, політичного руху «Справедливість». Валентина Наливайченка, ще раз наголошую. Пан Ігор, ви сьогодні стали головою цього політичного осередку. Скажіть, будь ласка, хто ваша команда і за яким принципом її підбирали? По-перше, дозвольте також привітатися, пані Ларисо. Добрий день, телеглядачі. Сьогодні в нас був перший крок – це технічна процедура реєстрації обласного осередку. І сьогодні на ці процедури реєстрації обласного осередку тільки були на поставлені задачі щодо партійної розбудови. Да?
партійна розбудова, тому не можна зараз про команду не йдеться про команду. Команда це вже кроки процесуальна після реєстрації обласного осередку. Да? Щодо самої команди, якщо ми вже це питання підняли, як воно буде створюватися? Плануємо швидку партійну розбудову, але плануємо її по двом осям. Перша ось – це створення основних позицій в місті, в районі, тобто певний костяк. Тут треба рухатися швидко, тому що треба опиратися на людей, і їх буде небагато, на людей, яким довіряє партія, які послідовні, які помірковані. Да? А от набор кількості, мається на увазі партійців, це вже питання, до якого треба відноситися дуже помірковано. І це правильно, да, відноситися помірковано. Буковина, я був в різних регіонах України, Буковина, вона особливо працює на 2-3 фронти відразу. Тобто тут відбір буде по принципу небайдуже і професійний, але ще й прихильник саме цієї політичної сили. Два вектора. По простому будуванню команди. От мені цікаво, в нас дуже багато людей зараз, дійсно активізувалася політика, дуже багато людей намагаються потрапити в різні політичні рухи, але при цьому мають такі, знаєте, дуже некрасиві минулі партійні хвости. От як ви це будете відстежувати? Для цього ви розумієте, про що я, так? Колишні. Давайте я відповім на це питання. У нас все дуже чітко. Ми не беремо до лав своєї політичної сили комуністів та представників партії регіонів, які були залучені до корупційних справ, завдяки яким і війна прийшла в нашу країну. Ми робимо акцент саме на тих людей, які проявилися вже після Революції Гідності, на молодь, на справедливість, на професіоналізм тих молодих команд. Звичайно, до нас на переговори приходять різні вже і політичні партії, і ті ж олігархи. Але в нас не політичний проєкт. Чим ми відрізняємося? Що нам не потрібні олігархи, тому що переконаний, що можна збудувати рух і без мільярдів. Нам не потрібні люди, які мають великі гаманці, які приходять, купують посади, потім приходять на ці посади і відбивають ці кошти в 10-кратному розмірі. Тобто краще взагалі не займатися тоді політикою. Ми все ж таки розуміємо, що нам потрібно зробити яким чином і як ми будуємо свою політичну силу. Є місцеві організації, є місцеві активісти, волонтери, атошники. І я переконаний, що от саме Ігор Петрович краще за мене знає проблематику Буковини. У нас Буковини. Є центральна проблематика і є наша стратегія по подоланню корупції. Але основний напрямок подолання місцевих проблематик – це ось саме місцеві команди направляють, а ми, в свою чергу, допомагаємо. І саме на Ігорі Петровичі буде вже відповідальність за ту команду і за боротьбу в області. Для того, щоб не було вирубки лісів, вивозу кругляка, для того, щоб залучати інвестиції, для того, щоб не розпродувалась при цій корумпованій владі земля, для того, щоб не було торгівлі на крові. Тобто ми підтримуємо так свого часу там блокаду цю. Але ми кажемо, що ми проти торгівлі на війні. Потрібно вже визначитись. Ми зараз воюємо чи починаємо вести бізнес? Якщо можна доповнення, дивіться, дуже простий принцип. Небайдужий та професійний поміняє байдужого і непрофесійного. Все. От такий принцип буде використаний. Звичайно, кадровий голод. Звичайно, було б дуже класно, якщо б можна було б набрати от всіх повністю нових. І ми, це перший пріоритет. Але якщо в країні, коли в нормальній політичній ситуації, в класичній політичній ситуації, життя публічної особи – це одна чи дві каденції, тобто 4-8 років, 5-10 років. В нашій країні довіра втрачається на протязі 1-1,5 року і починається знову, ця парабола йде. Тому... Ми бачимо цю обойму, в яку політики коли попадають, їх вже звідти ніяк не витягти. Я хочу, щоб ви трошки розказали про себе, хто ви і чим займаєтесь. Я працюю в аграрному бізнесі. Це найбільш український сектор економіки. Ви чернівчани? Так, чернівчан, звичайно. Я чернівчан з Герцаївського району.
Це найбільш, ну, як я вже казав, аграрний бізнес найбільш український, не тільки тому, що, ну, всі знають чорнозьоми і землі, але ми є першою країною у світі, першою у світі по соняшнику і соняшниковій олії. Ми є третьою по зерновій групі. На жаль, ситуація, яка зараз склалася, поганий менеджмент, податкова якась політика, зовсім вона не чує підприємців і бізнес, ну, не враховує його там зацікавленість, пропозиції, інтереси. Вона призводить до того, що навіть оця конкурентна перевага працює лише на експорті сировини. От по аграрній лінії, ну, по політичній лінії, ну, як вже сьогодні було прийнято рішення, я буду очолювати партію Валентина Ливанчика «Рух справедливість» в Чернівецькій області. Ну, окрім цього, ще освіта і сім'я. Освіта в мене економічна. Навчався після того, паралельно цьому, навчався в Франції, в Угорщині мені довелося. Я побачив їхні системи, там же і фахово працював. Зараз навчаюся в Києво-Могилянській академії, Master of Business Administration, MBA. Харварський, родина. Да. Родина. Родина. Одружений. Виховую чудову доньку, виховую синочка, народився нещодавно, в грудні. Вітаю. От, можу сказати в цьому плані, щаслива людина. Дружина допомагає в тому числі в по політичній лінії, а саме проєкти, грантові проєкти, там різні громадські проєкти, якщо це цікаво, розкрию. Зрозуміло. Отут, по ходу, в мене виникло питання до вас, як до людей, які, в принципі, розбираються в бізнесі. Як ви поставилися до тої новини, що в нас в Україні тепер збільшено мінімальну заробітну плату до 3200? В податковому плані, розумієте, воно одне на друге закриває. І в результаті виходить, що частину з'їдають податки, просто з'їдають. А як вони вижити в цій ситуації малому і середньому бізнесу? Малому і середньому бізнесу ніяк. Вони... Це їх закриває. Я поясню, от коли йде класична модель підвищення, да, там якихось доходів, заробітних плат і тому подібне, то вони завжди, ця модель вона завжди має противагу. Тобто щось відбулося, якесь покращення інвестиційного поля чи податкового поля. Тобто не можна просто, від того, що збільшилися заробітні плати, ну, доходи ж підприємств, вони не збільшились зовсім. Абсолютно. Це трохи така, вибачте за таке слово, савдепівський підхід, да, ми взяли, підвищили, а ви вже там копаєтеся, як хочете в цьому. Ну, ви ж бачите, є волни по Україні. І це навіть не тому, що політична позиція така. Ви ж бачите, як реагує суспільство. Воно тільки негатив від цього. І зрівнялівка. Прибиральниця і головний редактор отримують. Доповню ще від себе. Насправді вже сотні тисяч малих підприємців закривають свої підприємства, тому що підвищили цей єдиний податок. Неважливо, це сезонна робота чи не сезон. Ця ж заробітна платня 3200, ну що вони зробили? Вони не долучають інвестиції в нашу країну, не створюють робочі місця, але, як завжди, за рахунок звичайних людей та бізнесменів хочуть наповнювати бюджет. І бізнесменів немає іншого виходу, як просто звільняти своїх працівників. Підписувати з ними просто трудові договори для окремої праці. Шукати це не є вихід. Дуже важливо, от чому у нас зараз немає інвестицій. Це ж все ж та ж сама проблема, корупція. Тому що ніякий інвестор зараз не буде вкладати в нашу країну, яка займає одне із перших місць в Європі по рівню корупції. Тому що він розуміє, або його гроші вкрадуть, або просто через пару років, коли він налагодить бізнес, це підприємство приїдуть і заберуть. Тому тут дуже важливо зараз так вузьконаправлено побороти цю корупцію. Пане Руслане, хочу... Так. Я вам дам одну таку формулу з реального сектору бізнесу. Да? Коли хоча б трохи сезонний бізнес, а от аграрний бізнес він такий, да? Аграрний сектор. Що відбулося? Підняли заробітні плати, працюють, пішов, ну, наприклад, сезон, міжсезон. Відправили людей на
на біржу, на соціальне утримання, потім забирають їх назад. Так, ну, ви плюсуючи якби, витрати, це мінус до, і до державних доходів, і до ситуації з людьми, до, по всім параметрам. Це, і так роблять дуже багато. Дякую вам за позицію. Багато. Хочу поговорити про те, про що, власне, ви, пан Руслан, вже почали говорити, про блокаду торгівлі вугіллям з ОРДЛО. І оголошення надзвичайного стану в енергетиці. Як ви ставитеся до цієї блокади? Чи вважаєте, що треба торгувати з окупованими територіями? Ми категорично проти торгівлі з агресором. Поясню чому. Тому що своїми діями ми являємось спонсорами терористів. Це по-перше. По-друге, своїми діями ми деморалізуємо повністю наших військових. З власного прикладу вам скажу, коли ми були в 2015 році на передовій, коли почалася контрабанда, ми будували свої укріп-райони звичайних піддонів, там розбирали розруйновані будинки, ну ви розумієте, в яких умовах ми були. І ми спостерігали, як через колії елітний кругляк йде на ту сторону, і з цього кругляка будують укріп-райони, які танки навіть не можуть зруйнувати. Тому країні потрібно визначитись. І якщо ми тільки після трьох років війни говоримо про якусь енергетичну кризу, вибачте, у вас було 3 роки для того, щоб переобладнати наші ТЕЦ. У нас достатньо вугілля всередині країни для того, щоб забезпечувати теплом нашу країну. Це невигідно. Ну, тому ви що, бачите, тому... які аргументи у противників блокади. Це наше вугілля, там працюють наші люди, не можна лишати їх без зарплат, без роботи. Добре, податки цих підприємств куди йдуть? Вони йдуть в ОРДЛО. Фінансуємо ми кого? Хто за ці гроші купляє снаряди, пулі, які вбивають наших хлопців? Не так потрібно воювати. Потрібно чітко сказати, що це є агресія. Наші території тимчасово окуповані. Потрібно створювати умови для наших військових, ті ж модулі життя, які ми вивозимо. Потрібно, щоб були по всій лінії розмежування, щоб наші хлопці розуміли, як про них піклується держава. Далі, ті території, які ми звільнили, це жах. Тому що ми їхали на передову через такі ями, через такі дороги, а по цих дорогах везуть, до, наприклад, до Дніпра, до лікарні Мечникова поранених. І скільки життів ми втратили, потрібно відновлювати інфраструктуру на тих територіях, які ми звільнили, для того, щоб ті території, тимчасово окуповані, бачили, що все ж таки держава піклується про громадян і про ті населені пункти, які звільнені. Таким чином потрібно воювати, потрібно добиватися через ООН, що передавати докази, і поки ми головуємо в ООН, що це дійсно агресія, передавати докази, і щоб вони визнали, що це війна. Потрібно також зробити зміни в Конституції, щоб з приводу Криму чітко зафіксувати, що Крим є і буде нашою територією. І що зараз він тимчасово окупований. Все, зразу всі питання зняті. Зараз, що ми бачимо, це торгівля на війні, яка вигідна і нашій владі в тому числі. А чи так ця блокада... Так. Я маленьке доповнення. Знаєте, от дивишся на як іде там полеміка навколо цього питання, да, торгувати, не торгувати. І завжди якісь економічне обґрунтування там треба, або полусоціальне обґрунтування. І я не, ну, зовсім інше відношення. Тут є питання от гідності, да, от скільки, ну як, ну, тобто там йде військова агресія. Просто треба повністю перекривати якісь відносини, особливо з цими територіями. Їм не треба перекривати, да, там, постачання, якщо їм це потрібно, їм. Тому що це наше населення, і вони мають формувати думку про нас. А купляти, ну, тобто, я взагалі цього не розумію. Тобто, тут навіть не економічна площина, це площина відношення там до гідності, до самого себе, там, до країни, до гордості, там, до таких речей. Насправді, чи так загрожує ця блокада енергетичній галузі України, що нам тут вже погрожують віялевими відключеннями і навіть якимось впливом? Це маніпуляція. Це маніпуляція. Абсолютно. Тому що ми розуміємо, що вугілля в нас в країні є. Але невигідно його продавати по тим коштам, за якими його добуваємо. У нас шахти стоять без роботи, люди без сміни. А ми закупаємо в
десятки разів дорожче вугілля з тої території. Тому що, окрім того, що ми фінансуємо тероризм, наша влада ще має від цього договорняки відкати. Ну, це потрібно категорично відрізати. Гаразд, а тепер давайте перейдемо до однієї з топових тем цього тижня. Я маю на увазі мирний план, так званий Андрія Артеменка, який був переданий оточенню Трампа, який передбачає передачу Криму Росії на 100 років. Ну, це просто ні на яку голову не налазить, але нашуміло, Артеменка виключили із фракції радикальної партії. А питання до вас ось в чому. Річ у тім, що декілька людей одразу пов'язало Артеменка і вашого лідера Наливайченка. Я вже навіть не кажу про Арєва, який належить до тої влади, яку ви критикуєте, а кажу про самого Олега Ляшка, який говорить, що Наливайченко безпосередньо причетний до цього мирного плану. Я зараз прошу наших режисерів показати нам фрагмент. Я зараз глибоко копаю, хто за цим стоїть. І в мене є питання, зокрема, до шановного колеги Валентина Наливайченка. В інтерв'ю я сьогодні з Валентином говорив зранку. Ми домовились у день зустрітися, я хочу поцікавитися в нього, яке він відношення має до Артеменка і до цього плану. Адже Артеменко в інтерв'ю сказав, що він повністю координує свої дії з Наливайченком. То я хочу знати, оцей так званий мирний план Артеменка, це теж координація дій Наливайченка. А далі хто? Тимошенко. Тимошенко заявляла про те, що вона повністю в співпраці з Наливайченком. І тому я тут підозрюю, що чи не є це саме той мирний план Тимошенко, який вона хотіла презентувати Трампу в Америці. Біля туалетів бігала. І виставили Артеменка на презентацію цього плану. Нашли дурака. Тому в мене є питання і до Наливайченка, і до Тимошенко, і до ФСБшних структур, які фактично реалізовували цей план. Ми не будемо робити жодних висновків зараз. Ми проводимо розслідування з приводу обставин появи взагалі цього ФСБшного плану. І яка роль у появі цього плану? Не тільки Артеменка. Артеменка зрозуміла роль. Козла відпущення. А яка роль у появі цього плану? Наливайченка, Тимошенко, Медведчука і ФСБшників Путіна. Тому що сам Андрій Артеменко заявив, що він в повному контакті і співпраці із Наливайченком. В принципі, Олег Валерійович в своїй манері її висловив, але... Скажу відверто, розсмішив. Це маячня повна. Це брехня і маніпуляція. Жодного стосунку до Артеменко і до цього якоби плану Валентин Наливайченко не має. Він це чітко запевнив на всіх ефірах. Так, докази в Вашингтон корупції наш лідер передавав. І більш того, юстиція Сполучених Штатів їх прийняла і зареєструвала. І зараз веде вже розслідування. І це саме цей факт вплинув на те, що активізувався наш президент. От подивіться, Ляшко. Хто зараз Ляшко? Його лідер купили для того, щоб ширку зробити знову з коаліції у Верховній Раді, для того, щоб зберігти цю Верховну Раду. Для мене ця людина, це взагалі, ну, морально вона повинна піти з політики. Ясно, що ваша політична сила дуже різко відреагувала, в принципі, на цей план Артеменко. Тому що це маячня повна. По-друге, Арєв, ну, казати про нього не потрібно, да? Це теж пес ручний нашого президента. Той же Чорновіл. Мені соромно. Я дуже поважаю його батька. Але ця людина була 5 років в партії регіонів. І саме ця партія, саме за допомогою того ж Чорновола, призвела до війни в нашій країні. Зараз Чорновол з Порошенком. Про що це каже? Що дійсно влада боїться. І вони спустили цю маячню. І це, я переконаний, моє особисте переконання, що цей план про якийсь там оренду Криму, це розроблений на Банковій. От, власне, про що я хочу запитатися вас наступне, що Ляшко сказав слушну думку, що Артеменко – це просто сошка, виконувач. А от чиї вуха за цим планом стирчать насправді? Ну, мені здається, що все ж таки от ФСБшні, напевно. Ви кажете банку. Ну, більш того, перед цим, 21 числа, вийшла стаття на російському виданні «Заря».
там, де пов'язують нашого лідера з неонацизмом, з правим сектором, з радикалами, ну, політичними, не такими, як цей пан. І, звичайно, ми бачимо, що це все диктується з Росії. Так на кого працює Ляшко, на кого працює наш президент Ар'єв і той же Чорновіл? У нас люди вже трішки починають аналізувати, і вони бачать, що це йде чорний піар, чорний вплив. Ну, ми цього не боїмось, тому що кожні дії ми свої декларуємо. Якщо хочуть розібратися, що саме ми передавали до Сполучених Штатів, наш лідер, це все відкриті інформації, це зареєстровано в Міністерстві юстиції. Зараз поговоримо, але ось що, про що хочу вас запитати. Вигулькнув Пинчук із своїми заявами стосовно того, що Крим треба облишити і вже забути про нього. Потім Тарута щось таке говорив. Тепер оцей мирний план. Знаєте, складається таке враження, що готується громадська думка саме до такого розвитку подій. Ви зі мною згідні? Я з вами, Лариса, повністю погоджуюсь, але в нас є чітка позиція. Більш того, зафіксувати в Конституції України стосовно Криму, що це була, є і буде українська територія. І нам потрібно зробити все для того, щоб зміцнити свою армію, для того, щоб спочатку реінтегрувати окуповані території Донеччини і потім вже за допомогою наших міжнародних партнерів повертати Крим. І це можливо. Зараз це вже можливо. Коли Крим в нас відбирали, якщо пам'ятаєте, в нас повністю відбулася зрада в силових структурах. Ні з ким було захищати. Я пам'ятаю ці часи, коли наш лідер очолив Службу безпеки України, коли звільнені були всі співробітники Служби безпеки України, серед яких більше 50% було зрадників. І за допомогою саме там правого сектору, активістів, створювалася нова потужна Служба безпеки України. Я вважаю, завдяки цьому вдалося зупинити на тій лінії розмежування війну, на якій вона зараз. Тому це питання дуже серйозне, і до нього потрібно підходити дуже серйозно, не популістськими заявами. Якщо б в серпні 2014 року, так, ви зараз додасте, Росія не ввела все ж таки свої війська, ми ж бачили, як тиснили насправді наші хлопці оці угрупування, то, напевне, лінія розмежування була б вже на кордоні з Росією. Давайте. Ну, про Крим я знаю не з книжок, Крим мені відомий, я там був, я це бачив. Тому я все ж таки дещо розкажу. От є два підходи, дві стратегії до території. Це ж не тільки в Україні, це є в Грузії, є в Ізраїлі такі ситуації. Такі конфліктні ситуації є багато, в Придністров'ї, недалеко від нас. Є два глобальних підходи. Перший підход – це тотальне відгородження, неправильний підход, на мій погляд. Стіна. Да, тотальне відгородження, тобто ви не наші, нам там, ми вам перекриваємо всі там гайки. Да? Правильний підход, це тому що від цього нічого не змінюється. Ну що зміниться, тільки буде ворожба. Правильний підхід це підхід, коли тут створюються хороші умови. І так робила Грузія. Вони робили безкоштовну медицину для абхазців, осетінців. Вони робили там різні речі, які доказували тій іншій стороні, що ну тут що ця сторона успішна. Що ця сторона успішна. Але оскільки це довга якби гра, це не гра, яка от закінчиться завтра, це не військове якесь втручання, це треба перемогти от на рівні свідомості. То зараз, маючи такі короткі цілі політичні, от всякі такі з'являються персонажі, які дуже швидко спішать там виявити якісь там плани там чи ще щось. Саме тому я цілком підтримую і ну і вся наша партія позицію лідера Валентина Наливайченка про те, що Крим ніколи ні в яких умовах не може бути розмінною монетою. Бо як тільки про це піде мова, це ж на міжнародній арені, це як от почав про це говорити, вже пішов на одну на трохи нижче. Ще там щось допустив, ще трохи нижче. Ніколи не можна, от планку не можна спускати, от тримати її тільки так. Це наша територія, в публічному полі її треба тримати. Хоча це довгострокова гра, але тримати треба постійно в публічному полі, особливо на міжнародній арені. Інакше це кожний раз це ход назад. Угу. От хто Криму, це роблять і для чого? Щодо Криму, ще добавлю таким чином, що ми пам'ятаємо 2009 рік. Наш лідер тоді був головою Служби безпеки України. Що він зробив по Криму? Це перше, заборонив там всі сепаратистські політичні, десанти висаджувалися із високопосадовців, громадські організації.
вислав ФСБшників повністю у 2009 році. Тобто там тут, вже тоді готувалася анексія. 2010 рік приходить Янукович. Що вони роблять? Харківські угоди. 24 тисячі військових Російської Федерації зайшло в Крим у 2010 році. Про що це говорить? Що повна відповідальність за втрату Криму саме на колишньому президенту Януковичу і на цій політичній силі, яка саме зробила це. Саме в 2017 році російський флот мав би покинути Крим. Правильно доповнило, саме в 2017 році повинен бути вийти російський флот. Але вони його пролонгували до 40-го року. От тепер давайте перейдемо до того плану. Ви, до речі, так слушно замітили, що Артеменко заніс там, ну не Трампові, його оточенню, якийсь там мирний план. І, можливо, тому Наливайченка пов'язали, бо Наливайченко також спрямував. Але ці різні речі. План по боротьбі з корупцією спланував до ФБР і до Міністерства юстиції, так, Сполучених Штатів. От, власне, в чому полягають оці 10 кроків боротьби із корупцією? І хотілося би знати конкретні докази цієї корупції, бо я знаю, що вони там були, і якісь прізвища, які там прозвучали. Чи є там прізвище президента, наприклад? Кононенко точно є, це я знаю. По-перше, що потрібно довести? Є докази корупційної складової нашої влади. Це виведення в офшори, це, думаєте, за 15 рік, більше 15 мільярдів доларів. Так, це прізвище Кононенко, в якого є чітко докази, що саме на своїй компанії, Інтраку Менеджмент, він виводив ці кошти. Це по-перше. По-друге, я вважаю, що чому ми правильно рухаємось? Тому що є міжнародна коаліція по боротьбі з корупцією і з офшорами. Лише наша країна не підписала цей договір. І зараз потрібно, вже юстиція Сполучених Штатів почала розслідування, довести. Тобто ви отримали лист-відповідь, так? Звичайно, то, що почалося розслідування. І дивіться, після того, як нам з юстиції прийшла відповідь, що вони почали розслідувати ці справи, відразу з'явилася якась тема з Кримом, з те, що там з Артеменком, ну, ви розумієте, да, з чим це пов'язано. А приклад простий. Є чіткі докази корупції нашої влади, і Сполучені Штати вже ведуть розслідування. Далі який крок? Це будуть заарештовані ці рахунки. І ми сподіваємось, і ми все для цього зробимо, щоб хоча б вперше в історії України повернути ці кошти до бюджету країни. А це і стипендії, це і заробітня платня, це і пенсії, ви розумієте, це і дороги, яких у нас в країні зараз немає. Все дуже просто. І все ж таки потім, що потрібно зробити, так це починати все ж таки відроджувати імідж нашої країни, створювати антикорупційний незалежний суд. Це дуже важливо. На жаль, НАСК, НАБУ не працює. Потрібні, якщо потрібно, буде створювати народні трибунали. Але антикорупційний суд повинен бути для того, щоб саджати цих чиновників, і щоб це був приклад для наступних чиновників, які приходять до влади. Тому що вони бачать, що Янукович втік, партія регіонів з блоком Петра Порошенка злигалися, схеми, які були, продовжуються, тільки грабують в десятки раз більше, і повна безнаказаність. А це дуже важливо все ж таки через цей антикорупційний суд добитися того, щоб почали саджати корупціонерів. І от зверніть увагу, є декларації. Вони ж є зараз, оприлюднені. Звідки такі кошти? Якщо зібрати ці кошти разом, нам можна буде інвестувати МВФ. І звідки в того ж Ляшка, наприклад, мільйони доларів, коли ця людина взагалі не займалася бізнесом? Звідки? Будь ласка. Питання. Дайте відповідь. Якщо ні, повна конфіскація майна, повна конфіскація коштів і в тюрму. І ось про що ще хочу вас запитати. Як діє система правосуддя в Сполучених Штатах, ми бачимо. На прикладі також гучної справи цього тижня – це арешт і можлива екстрадиція Фірташа до Сполучених Штатів. Знають всю цю історію, з якої нагоди і так далі. Але питання ось в цьому. Чому в українських правоохоронних органів не виникло жодного питання до цієї особистості? А хто платить в конвертах їм за зарплатню? Ті ж самі олігархи. Лариса, ну зрозумійте, на жаль, в нас правоохоронна система не працює. Єдиний спосіб – це змусити її працювати завдяки нашим міжнародним партнерам. Через створення
антикорупційного незалежного суду. Якщо потрібно, до нас приїдуть співробітники того ж ФБР для того, щоб допомогти нашим співробітникам правоохоронних органів і навчити, як потрібно працювати. І саме ця фігура з приводу Фірташа – це тільки початок, і це насправді буде дуже резонансна тема. Тому що, якщо спомнити у Відні зустріч Кличка, Порошенка, яким чином після революції це все відбулося. Там був стиль. Так, ми були молоді романтики, які вийшли на Майдани, готові були віддавати своє життя. За що? Та за справедливість. Навіть не за те, щоб вступити в Європейський Союз, щоб в нашій країні була справедливість у всьому, якщо хочете. І що відбулося? Привели до влади олігарха, корупціонера, який повністю добиває нашу країну, я вважаю, творить геноцид нашого народу. Тому тут тема дуже серйозна, і з Фірташем, я вважаю, буде серйозний скандал. І я переконаний, що як свого часу були касетні скандали з Кучмою, саме потрібно так, за допомогою міжнародних партнерів, і давити на нашого президента, якщо потрібно, проголосувати закон імпічмента президента, міняти не тільки Верховну Раду, а й дострокові президентські вибори. Я вас зрозуміла, наш час в ефірі минув, на жаль. У нас є вас по буквально 30 секунд для того, щоб звернутися до чернівчани-буковинців. Ну, в свою чергу, що я хочу сказати? Насправді не все так погано. Тому що ми бачимо, наскільки активні молоді хлопці та дівчата, які не опустили руки в своїй боротьбі, хто допомагає як волонтер, хто йде добровольцем, хто захищає і пікетує тут на місцях. Але в чому в нас є проблема? В тому, що немає єдності. Тому я закликаю доєднуватись до нашого руху «Справедливість» тих свідомих громадян, які переконані, що все ж таки нам вистачить сил взяти на себе відповідальність і прийти до влади і повністю не тільки зламати цю систему, а й вибудувати дійсно нову систему серед нового покоління політиків. Пане Ігоре. Я впевнений, багато разів розказують різні політичні сили щодо там нового розвитку, нової сторінки, нових ситуацій, нових людей. Велике питання, як це зробити? От немає відповіді на питання, як це зробити. Відповідь, яку я знайшов для себе, яку я знаходжу в русі справедливості Валентина Наліваченка, це початок створення команди ідеологів. Тобто люди, які просто небайдужі і професійні в своїй справі. Я запрошую всіх чернівцян, всіх буковинців приєднуйтесь. Є підтримка, я відчуваю. Це можна побачити по заходам, можна побачити по контактам в нашому офісі. Ми послідовна, поміркована, осмислена політична сила. І якщо байдужість в цій ситуації, байдужість до виборів, до політичних сил, до всього, яка панує в нашому суспільстві, да, є такий синдром опущених рук. Оця байдужість, вона призводить тільки до гіршого. Немає іншого виходу. Треба братися, включатися, розбиратися і творити якусь опору тому, що відбувається зараз. Запрошую всіх. Дякую. Руслан Колєсніков, заступник голови громадсько-політичного руху «Справедливість» Валентина Наливайченка та Ігор Кобеля, голова обласного осередку руху «Справедливість», були сьогодні в гостях програми «Пряма відповідь». Я дякую вам за увагу. Залишайтеся із телеканалом «Чернівці». На все добре.